У Жовтневому районному суді сьогодні мало пройти попереднє слухання у справі одіозної харківської чиновниці Тетяни Цибульник. У кабінеті голови Новобаварського району ще навесні минулого року правоохоронці під час обшуку знайшли цілу купу ювелірних прикрас та коштовностей, загальна сума яких склала більш ніж 600 тисяч гривень. Усі ці коштовності чиновниця не задекларувала, адже, за її словами, вони дістались їй у спадок, і вносити їх до декларації вона була не зобов'язана. На додачу до цього, слідчі під час обшуку виявили в її кабінеті цілу колекцію дорогих жіночих сумочок. За даним фактом, правоохоронцями відкрито кримінальне провадження за статтею «Декларування недостовірної інформації». Почалося розслідування. Із осені минулого року Цибульник знаходиться під домашнім арештом у вечірній час доби. За вже звичною традицією, підготовче судове засідання за клопотанням захисту обвинуваченої вирішили перенести. Цього разу на слухання не з'явився адвокат обвинуваченої, тоді як минуле засідання вимушені були відкласти через зайнятість судді Макарова у іншій справі. Взяти до уваги надану недостовірну інформацію щодо її участі у судовому засіданні у цивільній справі в місті Києві, проте в подальшому повідомити вказаного захисника, що участь його у розгляді кримінальної справи в якійсь мірі може вважатися більш, скажімо так, актуальною. Про свою відсутність адвокат Олексій Менів завчасно повідомив канцелярію суду. Клопотання сторони обвинуваченої підтримали і представники прокуратури, і Цибульник. Від будь-якого спілкування та коментарів журналістам щодо можливого затягування справи, другий адвокат чиновниці, так само як і вона сама, відмовився. Чому вкотре? Минулого разу були всі адвокати? Минулого разу всі з'явилися в судове засідання. Поза минулого його також не було. Тетяна Анатоліївна, скажіть, будь ласка, а я не даю коментарі. Пане Антоне, може ви? А з приводу перенесення справи до іншого суду? Ми не надаємо коментарі. Наступне судове засідання повинно відбутися 10 травня. Якщо провину обвинуваченої доведуть, їй загрожує до 2 років позбавлення волі. Христина Осика, Роман Даніщук, агентство телевидения новості.